Покажу зараз, як росте така рослина, яка називається розмарин. От. Для чого його використовують? В шашлик його можна додати чи не можна? Напишіть ваші коментарі. Ось бачите він як росте і дуже-дуже пахне хорошо. Росте в такій гірській місцевості, екологічно чистий. От. І, до речі, кому потрібна нерухомість тут в Албанії, бо ми знаходимося в Албанії, це провінція Леже. От, в місті Шенжень є гарні апартаменти. Подивіться на каналі, хто хоче інвестувати в житло і зберегти свої гроші. От, або хто хоче купити і приїжджати сюди на відпочинок, або жити тут. Все це я на каналі розказую. Всім гарного перегляду, благополуччя вам і вашим сім'ям. І до зустрічі в Албанії.